Прикордонники ФСБ Росії почали зупиняти і оглядати торгові судна, які прямують в Азовські порти України. А тепер ще й захопили українські рибальські судна з Очакова і Бердянська. Це протиправні агресивні дії. Нарощуються морські сили ворога в Криму. Цілком ймовірно, що це початок блокади наших азовських портів. Колеги, жодної деескалації на сході України немає. Хочу сказати, що український парламент має діяти адекватно і послідовно. Арсеній Яценюк в нещодавному інтерв'ю нагадав, що гарантії миру і відновлення територіальної цілісності України записані не в мінських домовленостях. Вони записані в Конституції України, в статуті ООН і в Законі України про тимчасово окуповані території Донбасу, який ми з вами ухвалили ще взимку. Остаточне рішення щодо будь-яких мирних угод ухвалюватиме Верховна Рада України. Це вимога Конституції. Агресор не бажає миру. Рухаємося далі. Верховна Рада повинна, по-перше, розширювати санкції України проти країни-агресора. Народний фронт давно вніс кілька законопроєктів, як і наші колеги, інші з фракції. Давайте їх нарешті об'єднаємо і ухвалимо. По-друге, від нас вимагається постійне забезпечення обороноздатності нашої країни. Мусимо ритмічно збільшувати фінансування оборони, удосконалювати військове право, розширювати соціальний захист ветеранів та інвалідів цієї війни. По-третє, Україна повинна послідовно швидко йти до економічної незалежності від Росії. Відповідні ініціативи розробив ще уряд Арсенія Яценюка.